У пункті пропуску Солотвино затримали ухилянта. Чоловік намагався виїхати з України за допомогою фальшивих документів. Для перетину кордону він обрав пункт пропуску Солотвино, повідомляють у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. На перевірку документів прикордонникам він надав довідку військово-лікарської комісії, яка нібито видана Чернівецьким, РТЦК та СП. У ході детальної перевірки та бесіди з пред'явником охоронці Держрубежу з'ясували, що надану довідку йому виготовив знайомий з міста Одеса. За свої послуги ділок узяв з українця 210 тисяч гривень. За цим фактом направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. За частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України – підроблення документів, початок, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, початок, штампів та за статтею 336 Кримінального кодексу України – ухиляння від призову за мобілізацією.